Микола Носов Незнайко на місяці. Частина перша. Розділ перший. Як знайко переміг професора Зірочку. Відтоді як Незнайко побував у сонячному місті минуло два з половиною роки. Для нас із вами Це не так уже й багато. Але для маленьких коротунчиків два з половиною роки строк дуже великий. Наслухавшись розповідей Незнайка, кнопочка та бруднулі пістрявенького, багато коротунчиків теж здійснили подорож у сонячне місто, а коли повернулися, надумали й у себе дещо удосконалити. Квіткове місто змінилося відтоді так, що тепер його й не впізнаєш. У ньому з'явилося багато нових великих і дуже гарних будинків. За проектом архітектора Вертепляшка на вулиці Цвіночків споруджено навіть два обертових будинки. Один п'ятиповерховий баштового типу із спіральним спуском і плавальним басейном довкола. Спустившись по спіральному спуску, можна було пірнати просто у воду, другий шестиповерховий з балконами-гойдалками. Парашутною вишкою і чортовим колесом на даху. На вулицях дуже багато автомобілів, спіралеходів, трубольотів, авіагідромотоколясок, гусеничних всюдиходів та інших різних машин. І це ще не все звичайно. Жителі сонячного міста дізнались про те, що коротунчики з Квіткового міста захопилися будівництвом і прийшли їм на допомогу. Помогли їм спородити кілька так званих промислових підприємств. За проектом інженера клепки була побудована велика фабрика одягу, яка випускала дуже багато найрізноманітнішого вбрання, починаючи з гумових лівчиків і кінчаючи зимовими шубами синтетичного волокна. Тепер уже нікому не доводилося нидіти з голкою, щоб пошити звичайнісінькі штани або піджак. На фабриці все робили за коротунчиків машини, готову продукцію, як і в сонячному місті, розвозили по магазинах, і там уже кожен брав те, що йому було потрібно. Всі турботи працівників фабрики зводились до того, щоб вигадувати нові фасони одягу і стежити за тим, аби не вироблялося нічого такого, що не подобається публіці. Усі були дуже задоволені. Єдиний, хто постраждав від цього, був пончик. Коли пончик побачив, що тепер можна брати в магазині все, що може знадобитися, він не міг зрозуміти, навіщо йому ті костюми, що накопичилися в нього вдома. Всі костюми до того ж вийшли з моди, і їх усе одно не можна було носити. Вибравши найтемнішу нічку, Пончик зв'язав їх у величезний клумак, виніс нишком з дому і утопив в огірковій річці, а замість них наносив собі з магазинів нових костюмів. Скінчилося тим, що його кімната перетворилась на якийсь склад готового одягу. Костюми лежали у нього і в шафі, і на шафі, і на столі, і під столом, і на книжкових полицях, висіли на стінах, на бильцях стільців і навіть під стелею, на вірьочках. Від великої кількості шерстяних виробів у будинку розвелася міль, і щоб вона не поточила костюмів, пончикові довелося щоденно труїти їх нафталіном, від якого в кімнаті стояв такий різкий запах, що незвиклого коротунчика валило з ніг. Пончик і сам пропахнув наскрізь цим запаморочливим запахом, але так звик до нього, що навіть перестав помічати його. Для інших, одначе, цей запах був дуже відчутний. Як тільки пончик приходив до когось у гості, в господарів відразу ж паморочилася голова, пончика вмить проганяли і якомога швидше відчиняли навстіж усі вікна й двері, щоб провітрити приміщення, а то можна було знепритомніти або збожеволіти. З тієї ж причини пончик не мав навіть змоги погратися з коротунчиками у дворі, і як тільки він виходив у двір, усі навколо починали плюватись. І, затиснувши руками носи, кидалися тікати від нього в різні боки, не озираючись, ніхто не хотів з ним знатися. Годі казати, що пончика це страшенно ображало, тож довелося всі зайві костюми віднести на горище. Проте головне було не це головне було те, що знайко теж побував у сонячному місті там він познайомився з ученими малючками фуксією і рибкою. Які готувалися до другого польоту на місяць, Знайко теж пристав до них, разом будував космічну ракету, і коли ракета була готова, він здійснив з фуксією та рибкою міжпланетну подорож. Прилетівши на місяць, наші хоробрі мандрівники обстежили один невеличкий місячний кратер у районі місячного моря ясності побували в печері, що знаходиться в центрі цього кратера і провели спостереження над зміною сили тяжіння. На місяці, як відомо, сила тяжіння значно менша, ніж на землі, а тому спостереження над зміною сили тяжіння мають велике наукове значення. Пробувши на місяці близько 4 годин, Знайко і його супутниці змушені були швиденько вирушити у зворотну путь, бо запаси повітря в них уже кінчались. Усі знають, що на місяці повітря нема, і, щоб не задихнутися, завжди треба брати з собою запас повітря, згущеного звісно. Повернувшись у квіткове місто, Знайко багато розповідав про свою мандрівку, його розповіді дуже зацікавили всіх, і особливо астронома скельчика, який не раз спостерігав місяць у телескоп. У свій телескоп скельчик зміг розглядіти, що поверхня місяця нерівна. А гориста, причому багато гір на місяці не такі, як у нас на землі, а чомусь круглі, точніше сказати кільцеподібні. Ці кільцеві гори вчені називають місячними кратерами або цирками. Щоб зрозуміти, який вигляд має такий місячний цирк або кратер, уявіть собі величезне кругле поле в поперечнику кілометрів 20, 30, 50 чи навіть 100. І уявіть, що це величезне кругле поле оточене земляним валом або горою за вишки всього 2 або 3 кілометри. Оце й буде місячний цирк або кратер. Таких кратерів на місяці тисячі. Є маленькі – кілометрів 2, а є гігантські – до ста сорока кілометрів у діаметрі. Багатьох учених цікавить, як утворилися місячні кратери, як вони виникли. В сонячному місті всі астрономи навіть посварилися, намагаючись розв'язати це складне завдання, і розділилися на два табори. Одні стверджують, що місячні кратери походять від вулканів, інші вважають що місячні кратери це сліди від падіння великих метеоритів. Одних астрономів називають через це послідовниками вулканічної теорії або просто вулканістами, а других послідовниками метеоритної теорії або метеоритниками. Знайко, однак, не погоджувався ні з вулканічною, ні з метеоритною теорією ще до мандрівки на місяць. Він створив свою власну теорію походження місячних кратерів. І якось він разом із кельчиком спостерігав місяць у телескоп, і йому впало в очі, що місячна поверхня дуже схожа на поверхню добре пропеченого млинця з ніздрюватими дірками. Після цього знайко часто ходив на кухню і дивився, як печуть млинці. Він помітив, що поки млинець рідкий. Його поверхня зовсім гладенька, але в міру того, як він підігрівається на сковороді, на його поверхні починають з'являтися похирці нагрітої пари. Виступивши на поверхню млинця, похирці тріскаються, і від того на млинці утворюються неглибокі дірки, що так і лишаються, коли тісто як слід пропечеться і втратить в'язкість. Знайко навіть написав книжку, де висловлював думку про те, що поверхня місяця не завжди була твердою і холодною, як тепер. Колись давно місяць являв собою вогненно рідку, тобто розжарену до розплавленого стану кулю. Проте поступово поверхня місяця охолоджувалась і ставала вже не рідкою, а в'язкою, неначе тісто. Всередині вона була все таки дуже гарячою, тому розжарені гази виривалися на поверхню. У вигляді велетенських бульбашок. Вийшовши на поверхню місяця, бульбашки ці, звичайно, лопались. Але, поки поверхня місяця була ще досить рідкою, сліди від цих бульбашок затягувались і зникали, не залишаючи сліду, як не лишають сліду бульбашки на воді під час дощу. Але, коли поверхня місяця охолола так, що стала густою, як тісто або як розплавлене скло. Сліди від бульбашок, що лопнули, вже не пропадали, а лишалися у вигляді здиблених над поверхнею кілець. Охолоджуючись усе більше, ці кільця ставали зовсім твердими. Спочатку вони були рівні, ніби застиглі кола на воді, а далі поступово руйнувались і, зрештою, стали схожі на ті місячні кільцеві гори, що їх кожен може спостерігати в телескоп. Усі астрономи, і вулканісти, і метеоритники сміялися над цією знайковою теорією. Вулканісти казали, навіщо ця млинцева теорія, коли і так ясно, що місячні кратери то просто вулкани. Знайко відповідав, що вулкан це дуже велика гора, на вершині якої є порівняно невеличкий кратер, тобто отвір. Якби хоч один місячний кратер був кратером вулкана, то сам вулкан був би завбільшки мало не як цілий місяць, а такого ніхто не спостерігав. Метеоритники казали, звичайно, місячні кратери не вулкани, але вони і не млинці. Всім відомо, що це сліди від ударів метеоритів. На те Знайко відповідав, що метеорити могли падати на місяць не тільки прямовисно, але й похило, і в такому разі залишали б сліди не круглі, а видовжені або овальні, а тим часом на місяці всі кратери переважно круглі, а не овальні. Однак і вулканісти, і метеоритники так звикли до своїх улюблених теорій, що навіть слухати не хотіли знайка, і презирливо називали його блинцистом. Вони казали, що взагалі смішно навіть порівнювати місяць, який є великим космічним тілом, з якимось нещасним млинцем із прокислого тіста. А втім, знайко й сам відмовився від своєї млинцевої теорії після того як побував на місяці і побачив зблизька один з місячних кратерів. Йому вдалося розгладіти, що кільцева гора була зовсім не гора. А залишком зруйнованою часом гігантської цегляної стіни. Хоча цеглини в цій стіні вивітрились і втратили свою первісну чотирикутну форму, все-таки можна було зрозуміти, що то саме цеглини, а не просто шматки звичайної гірської породи. Особливо добре це було видно в тих місцях, де стіна порівняно недавно обвалилася і окремі цеглини ще не розсипалися на порох. Поміскувавши, знайко зрозумів, що ці стіни могли бути змуровані лише якимось розумними істотами, і, повернувшись із своєї мандрівки, опублікував книжку, в якій писав, що колись давно на місяці жили розумні істоти, так звані місячні коротунчики, в ті часи на місяці, як і тепер на землі, було повітря. Отож місячні коротунчики жили на поверхні місяця, як і ми всі живемо на поверхні нашої планети Землі. Однак з плином часу на місяці ставало все менше повітря, яке поступово відлітало в навколишній світовий простір. Щоб не загинути без повітря, місячні коротунчики оточували свої міста товстими цегляними стінами, над якими зводили величезні скляні куполи. З під цих куполів повітря вже не могло щеснути, тому можна було дихати і нічого не боятися. Але місячні коротунчики знали, що так тривати довго не може, що з часом повітря навколо місяця зовсім зникне, через що сонячне проміння сильно нагріватиме поверхню місяця, не захищену значним шаром повітря, і на місяці навіть під скляним ковпаком неможливо буде жити. Ось тому місячні коротунчики стали переселятися всередину місяця і тепер живуть не з зовнішнього, а з внутрішнього його боку, бо ж насправді місяць усередині порожній, наче гумовий м'яч. І на внутрішній його поверхні можна так само прекрасно жити, як і на зовнішній. Ця знайкова книжка наробила багато галасу. Всі коротунчики захоплено читали її. Багато вчених хвалили цю книжку за те, що вона цікаво написана, проте висловлювали невдоволення тим, що вона науково не обҐрунтована. А дійсний член академії астрономічних наук, професор Зірочка, який теж прочитав знайкову книжку, просто кипів від обурення і казав, що ця книжка зовсім і не книжка, а якась, як він висловився, нісенітниця. Цей професор зірочка був не те, щоб якийсь дуже сердитий суб'єкт. Ні, він був досить добрий коротунчик, але дуже, як би це сказати, вимогливий, непримиренний. У будь-якій справі він найвище цінував точність, порядок і терпіти не міг ніяких фантазій, тобто вигадок. Професор зірочка запропонував Академії астрономічних наук обговорити знайкову книжку. І розібрати її, як він висловився, по кісточках, щоб нікому більше не кортіло такі книжки писати. Академія дала згоду і надіслала запрошення Знайкові. Знайко приїхав, і обговорення відбулося. Воно почалося, як і належить у таких випадках, з доповіді, зробити яку захотів сам професор Зірочка. Коли всі запрошені на обговорення коротунчики зібрались у просторому залі і всілися на стільцях, на трибуну вийшов професор зірочка, і перше, що від нього почули, були слова. Дорогі друзі, дозвольте засідання, присвячене обговоренню знайкової книжки, вважати за відкрите. Після цього професор зірочка гучно откашлявся, не поспішаючи витерху стинкою носа. І почав робити доповідь. Розказавши коротко зміст знайкової книжки і похваливши її за живий яскравий виклад, професор сказав, що, на його думку, знайко допустився помилки, вважаючи за цеглу те, що насправді було не цеглою, а якоюсь шаруватою гірською породою. Ну, а коли цеглин насправді не було, сказав професор, то не було виходить і ніяких місячних коротунчиків. Та їх і не могло бути, бо коли б вони були, то не змогли б жити на внутрішній поверхні місяця, оскільки давно всім добре відомо, що всі предмети на місяці, точнісінько так, як і в нас на землі, притягуються до центра планети, і коли б місяць насправді й був усередині порожній, то ніхто все одно не зміг би втриматись на його внутрішній поверхні його одразу притягнуло б до центра місяця. І він безпорадно борсився б там у порожнечі, аж поки не загинув без голоду. Вислухавши все це, знайко підвівся із свого місця і сказав глузливо ви міркуєте так, наче вам уже колись доводилося борсатися в центрі місяця. Ви ніби борсалися, огризнувся професор. Я не борсався, заперечив знайко, зате я літав у ракеті і спостерігав за предметами в стані невагомості. До чого тут іще стан невагомості, буркнув професор. А от до чого, сказав Знайко. Під час польоту, щоб ви знали, в ракеті у мене була пляшка з водою. Коли ж настав стан невагомості, пляшка вільно плавала в просторі, як і кожен предмет не прикріплений до стін кабіни. Все було нормально, доки вода наповнювала пляшку вщерть. А коли я половину води випив, почалися дива. Решта води не трималася на дні пляшки і не збиралася у центрі, а рівномірно розтікалася по стінках, так що всередині пляшки утворилася повітряна бульбашка. Отже, воду притягало не до центра пляшки, а до її стінок. Це й зрозуміло, бо притягати до себе можуть лише маси речовини, а порожнеча нічого притягати до себе не може. Попав пальцем у небо. сердито пробурчав зірочка. Порівняв пляшку з планетою, по вашому, це науково? А чому ж не на науково? авторитетно відповів Знайко. Коли пляшка вільно переміщається в міжпланетному просторі, вона перебуває в стані невагомості і в усьому оподібнюється планеті. Всередині пляшки все відбуватиметься так, як і всередині планети, тобто всередині місяця, в тому разі, певна річ, коли місяць усередині порожній. От-от, підхопив зірочка, тільки поясніть, будьте ласкаві нам, чому ви втовкмачили собі в голову що місяць усередині порожній. Слухачі, які прийшли послухати доповідь, засміялися, але знайка це не збентежило, і він сказав: Ви самі легко втовкмачили б собі це в голову, коли б трошки подумали. Адже якщо місяць спочатку був вогненно рідкий. То він почав охолоджуватись не зсередини, а з поверхні, бо саме поверхня місяця стикається з холодним світовим простором. Отже, охолола й затверділа насамперед поверхня місяця, внаслідок чого місяць став ніби велетенською кулеподібною посудиною, всередині якої лишалася що? Ще не застигла розплавлена речовина. Закричав хтось із слухачів. Правильно. підхопив знайко, ще не застигла розплавлена речовина, тобто, просто кажучи, рідина. От бачите, самі кажете рідина. усміхнувся зірочка. Звідки ж на місяці взялась порожнеча, коли там була рідина, капустяна виголово?» Ну, про це зовсім не важко здогадатися, спокійно відповів знайко. Адже розжарена рідина, оточена твердою оболонкою місяця, і далі охолоджувалась, а охолоджуючись, вона зменшувалася в об'ємі. Ви, напевне, знаєте, що кожна речовина, охолоджуючись, зменшується в об'ємі. Напевне, знаю. сердито буркнув професор. Тоді ви все повинні розуміти, зрадів Знайко, коли рідка речовина зменшилася в об'ємі. То всередині місяця сам собою мав утворитися порожній простір на зразок повітряної бульбашки у пляшці. Цей порожній простір усе збільшувався і розмішувався він у центральній частині місяця, бо рідка маса, що залишалася, притягалась до твердої оболонки місяця так, як притягалися залишки води до стінок пляшки, коли вона перебувала в стані невагомості. З часом рідина всередині місяця і зовсім охолола і затверділа, ніби прилипнувши до твердих стінок планети, завдяки чому в місяці утворилася внутрішня порожнина, яка поступово могла заповнитись повітрям чи якимось іншим газом. Правильно. закричав хтось, і зразу ж з усіх боків пролунали вигуки. Правильно, молодець знайко, ура! Усі заплескали в долоні, а хтось крикнув Геть, зірочку. Одразу двоє коротунчиків схопили зірочку, один за комір, другий за ноги, і стягли його з трибуни. Кілька коротунчиків підхопили знайка на руки і понесли до трибуни. Нехай знайко робить доповідь. кричали звідусіль. Геть, зірочку. Дорогі друзі, почав знайко, опинившись на трибуні. І я не можу виступати з доповіддю, я не підготувався. Розкажіть про політ на місяць, кричали коротончики. стан невагомості. кричав хтось. Про місяць? Про стан невагомості? розгублено повторював Знайко. Ну, гаразд, хай буде про стан невагомості. Ви, мабуть, знаєте, що космічна ракета, щоб подолати притягання землі, має набрати дуже велику швидкість. Одинадцять кілометрів на секунду. Поки ракета набирає таку швидкість, ваше тіло зазнає великих перевантажень, вага вашого тіла ніби збільшується в кілька разів і вас силою протискає до підлоги кабіни. Ви не можете підняти руку, не можете підняти ногу. Вам здається, що все ваше тіло ніби налилося свинцем, вам здається, наче якийсь страшний тягар упав на ваші груди. І не дає вам дихати, але як тільки розгін космічного корабля припиняється і він починає свій вільний політ у міжпланетному просторі, перевантаження закінчується, і ви перестаєте зазнавати силу тяжіння, тобто, просто кажучи, втрачаєте вагу. Розкажіть, що ви відчували, що ви переживали. вигукнув ще хтось. Перше моє відчуття при втраті ваги було таке, мов би з-під мене непомітно забрали крісло, і мені ні на чому стало сидіти. Відчуття було таке, ніби я загубив щось, але ніяк не міг зрозуміти, що саме. Я відчував легке запаморчення, мені здавалося, наче хтось зумисно перевернув мене головою донизу. Водночас я відчув, що всередині у мене все завмерло, захололо. Як під час переляку, хоча самого переляку й не було. Зачекавши трохи і упевнившись у тому, що зі мною нічого поганого не сталося, що я і дихаю, як звичайно, і бачу все навкруги, і міркую нормально, я вже не звертав уваги на завмирання в грудях і в животі, і це неприємне відчуття минуло саме по собі. Коли я озирнувся довкола і побачив, що всі предмети в кабіні на місці. Що крісло, як і перше піді мною, мені перестало здаватися, що я перевернутий головою донизу, і запаморочення теж пройшло. Розповідайте, розповідайте ще, закричали куротунчики хором, побачивши, що знайко зупинився. Так от, вів далі знайко, упевнившись у тому, що все гаразд, я хотів опертися об підлогу ногами, але зробив це так різко, що підскочив угору. І вдарився головою об стелю кабіни. Розумієте, я не врахував того, що моє тіло втратило вагу і що тепер було досить лише невеличкого зусилля, аби підскочити на страшну висоту, а тому, що моє тіло зовсім нічого не важило, я міг вільно висіти посеред кабіни в будь-якому положенні, не опускаючись униз і не піднімаючись угору. Але для цього треба було поводитись обережно і не робити різких рухів. Навколо мене так само вільно плавали речі, які мене закріпили перед польотом. Вода з пляшки не виливалася навіть тоді, коли пляшку перевертали догори дном. Але коли вдавалося витрусити воду з пляшки, то вона збиралася в кульки, які теж вільно плавали в просторі доти, поки притягувалися до стін кабіни. А скажіть, будь ласка. Запитав один коротунчик. У вас у пляшці була вода, чи, може, якийсь інший напій. У пляшці була звичайна вода, коротко відповів Знайко. Який же міг бути інший напій? Ну, я В... не знаю, розвів руками коротунчик. Я думав, ситро, чи, може, керосин. Усі засміялись, а другий коротунчик спитав А ви привезли щонебудь з місяця? Я привіз шматочок самого місяця. Знайко дістав з кишені невеличкий камінець голубувато сірого кольору, і сказав На поверхні місяця валяється безліч різних каменів і при тому дуже гарних, але я не хотів їх брати, бо ж вони могли виявитись метеоритами, випадково занесеними на місяць із світового простору. А цей камінь я відбив молотком від скелі, коли ми спускались у місячну печеру. Тому ви можете бути цілком певні в тому, що цей камінь шматочок найсправжнісінького місяця. Шматочок місяця пішов по руках, кожному хотілося зблизька подивитися на нього. Поки коротунчики розглядали камінь, передаючи його з рук у руки, знайко розповідав про те, як вони з фуксією і рибкою мандрували по місяцю і що там бачили. Всім дуже сподобалась знайкова розповідь. Усі залишилися дуже задоволені, тільки професор зірочка був невдоволений. І як тільки знайко закінчив свою розповідь і зійшов з трибуни, професор зірочка вискочив на трибуну і мовив Дорогі друзі, нам усім було дуже цікаво послухати про місяць і про все інше, і я від імені всіх присутніх висловлюю сердечну подяку знаменитому знайкові за його цікавий і змістовний виступ. Однак, сказав зірочка і суворо підніс угору вказівний палець. Геть. закричав хтось із коротунчиків. Однак, повторив, підвищуючи голос, професор Зірочка. Однак ми зібралися тут зовсім не для того, щоб про місяць слухати, а для того, щоб обговорити Знайкову книжку. А оскільки книжки не обговорили, то, значить, не виконали того, що було намічено. А коли не виконали того, що було намічено, то треба буде все таки виконати, а коли треба буде все таки виконати, то доведеться все таки виконати і розглянути її з усіх боків. Ніхто так і не второпав, що ж хотів розглянути з усіх боків зірочка. Галас чинився такий, що нічого вже не можна було зрозуміти. Звідусіль чути було тільки одне слово геть. Двоє коротунчиків знову кинулися на трибуну, один схопив зірочку за комір, а другий за ноги і потягли його на вулицю. Там посадили в скварику на траву і сказали От коли ти полетиш на місяць, тоді виступатимеш на трибуні, а зараз посидь тут, на травичці. Від такого безцеремонного поводження зірочка оскаженів так, що не міг вимовити й слова. Потім він трошки заспокоївся і закричав Це не подобство, я скаржатимуся! напишу у газету, ви ще знаєте професора зірочку. Він довго так кричав, розмахуючи кулаками, але, побачивши, що всі коротунчики розійшлися по домівках, мовив На цьому засідання оголошую закритим. Після чого підвівся і теж пішов додому. Розділ другий. ЗАГАДка місячного каменю. Наступного дня газета надрукувала звіт про обговорення знайкової книжки. Всі жителі сонячного міста читали цей звіт. Кожному цікаво було довідатись про те, чи і справді місяць усередині порожній, і чи правда те, що на місяці живуть коротунчики. У звіті було докладно описано все, про що йшлося на обговоренні, і навіть те, про що й не йшлося. Окрім звіту, в газетах було надруковано безліч фейлетонів, тобто жартівливих статей, у яких розповідалося про різні чотирнацькі пригоди місячних коротунчиків. Усі сторінки газет рясніли потішними малюнками, на цих малюнках був зображений місяць, всередині якого догори ногами ходили коротунчики, чіпляючись руками за різні предмети, щоб їх не притягло до центра планети. На одному з малюнків був зображений коротунчик, з якого силою тяжіння стягло черевички і штанці, сам же коротунчик, лишившись у сорочці й капелюсі, міцно тримався руками за дерево. Загальну увагу привернула карикатура, де був намальований знайко, який безпомічно борсався в центрі місяця. У знайка був такий розгублений вигляд, що на нього ніхто не міг дивитися без сміху. Усе це друкувалося, звичайно, для втіхи публіки, але в одній газеті. Була опублікована цілком серйозна і науково обґрунтована стаття професора Зірочки, який признався, що в суперечці із знайком він помилявся і просив пробачення за допущені ним різкі вислови. У своїй статті професор зірочка писав про те, що наявність порожнього простору всередині місяця не суперечить законам фізики і цілком може мати місце. Отже, знайко не такий уже й далекий від істини, як це могло здаватись на початку. Водночас важко припустити, писав професор, що цей порожній простір розташований у центрі місяця, оскільки центральна частина місяця заповнена твердою речовиною, яка утворилася ще до того, як захолола і затверділа місячна поверхня, отже, до того як у середині місяця почав утворюватись порожній простір. Річ у тому, що як тепер, так і в давні часи внутрішні шари місяця зазнавали велетенського тиску зовнішніх шарів, що важить багато тисяч і навіть мільйонів тонн. Внаслідок такого страхітливого тиску речовина всередині місяця не могла, згідно з законами фізики, бути в рідинному стані, а знаходилася у твердому вигляді. А це значить, що коли місяць був ще вогненно рідкий. У нього всередині вже було тверде центральне ядро, і коли почала утворюватись внутрішня порожнина місяця, вона розташовувалася не в центрі, а навколо цього центрального ядра, точніше кажучи, між цим центральним ядром і порівняно недавно затверділою поверхнею місяця. Отже місяць це не порожниста куля, схожа на гумовий м'яч, як припускає знайко. А така куля, всередині якої є друга куля, оточена прошарком з повітря чи якогось іншого газу. Що ж до наявності на місяці коротунчиків чи якихось інших живих істот, то це вже стосується галузі чистої фантастики, писав професор Зірочка. Ніяких наукових доказів існування на місяці коротунчиків немає. Якщо те, що виявив на місячній поверхні Знайко, Насправді було це гляною стіною, змурованою колись розумними істотами, то немає ніяких доказів того, що ці розумні істоти уціліли до наших часів і обрали місцем свого проживання внутрішню порожнину місяця наука потребує вірогідних фактів, як писав професор Зірочка, і ніякі пусті вигадки не замінять нам їх. Що більше вчитувався Знайков статтю професора Зірочки. То більше його охоплювало якесь гостре почуття сорому, змішане з гіркотою. Те, що професор писав про існування всередині місяця твердого ядра, було незаперечним. Кожен, хто обізнаний з основами фізики, мусив би погодитися з цим, а знайко основи фізики знав чудово Як же я не врахував такої простої речі. дивувався знайко, ладний рвати на собі волосся від досади. Ну, звичайно ж, у середині місяця було тверде ядро, а це значить, що порожній простір міг утворитися тільки навкруги цього ядра, а не в центрі. Який же я осел, який же я кінь, який же я орангутанг? Треба ж було так усоромитись, як було не збагнути такої дрібниці. Ганьба! Прочитавши статтю до кінця, Знайко почав ходити з кутка в куток по кімнаті. І щохвилини тряс головою, ніби хотів витрясти з неї неприємні думки. Дурні вигадки! з досадою бурмотів він, згадуючи статтю професора Зірочки. Спробуй довести тепер, що тут ніяких вигадок немає. Якщо не додумався навіть, що в центрі місяця була тверда речовина. Яка ганьба? Втомившись від бігання по кімнаті. Знайко криктав від прикрості, сідав з розгону на стілець і ошелешено дивився в одну точку, потім схоплювався, мов ужалений, і знову бігав по кімнаті. Ні, я доведу, що це не дурні вигадки, кричав він. Коротунчики є на місяці, не може бути того, щоб їх не було. Наука це не самі голі факти, наука це фантастика. Тобто тьху, що це я кажу. Наука це не фантастика. Але наука не може існувати без фантастики. Фантазія допомагає нам мислити. Самі голі факти ще нічогісінько не важать. Всякі факти треба осмислювати. Сказавши це, знайко з силою грюкнув кулаком по столу Я доведу. закричав він. Враз погляд його впав на карикатуру в газеті, де був намальований він сам у центрі місяця з таким ідіотським виразом на обличчі. Що не можна було спокійно дивитися. Ну, от, пробурчав він, спробуй но доведи, коли тут ось така пика. Цього ж дня знайко виїхав із сонячного міста. Дорогою він твердив Ніколи більше не займатимусь наукою, навіть якщо мене почнуть на шматки різати. Ні ні, й думати нічого. Але, повернувшись у квіткове місто, Знайко поступово заспокоївся. І почав знову мріяти про наукову діяльність і про нові подорожі. Добре було б побудувати великий міжпланетний корабель, узяти запас харчів, повітря і здійснити тривалу експедицію на місяць, слід сподіватися, що в зовнішній оболонці місяця є отвори у вигляді печер або кратерів з гаслих вулканів. Крізь ці отвори можна буде проникнути всередину місяця і побачити його центральне ядро. І якщо це ядро існує, а воно безперечно існує, то місячні коротунчики живуть на його поверхні. Між зовнішньою оболонкою і центральним ядром місяця напевно збереглася достатня кількість повітря, тому умови життя на поверхні ядра. Мають бути цілком сприятливі для коротунчиків. Так знайко мріяв і вже хотів був почати готуватися до нової подорожі на місяць, але раптом пригадав усе, що трапилось, і сказав Ні, треба бути твердим. І якщо я вирішив не займатися наукою, значить, займатися нею не буду. Нехай хтось інший летить на місяць, нехай хтось інший знайде на місяці коротунчиків. І тоді всі скажуть Знайко правду казав, він дуже розумний коротунчик, і передбачив те, чого ніхто до нього не передбачав. А ми були несправедливі, ми не вірили йому, ми сміялися з нього, писали про нього всілякі обурливі статейки, малювали карикатури. І тоді вам стане соромно, і професору зірочці стане соромно. І тоді всі прийдуть до мене і скажуть. Пробач нам, любий знаєчку, ми були несправедливі. А я скажу дарма, братики, я не серджусь, я вам пробачаю. Хоча мені було дуже прикро, коли всі з мене сміялися, але я не злопам'ятний, я хороший, бо що для знайка найважливіше? Правда! А коли правда перемогла, то все, значить, гаразд, і ніхто ні на кого не повинен сердитись. Так міркував Знайко, обдумавши все як слід, він вирішив забути про місяць і ніколи більше про нього не згадувати. А проте це рішення, як виявилося, Знайкові не так легко було виконати річ у тому, що в нього залишився шматочок місяця, тобто той місячний камінь, якого він відбив молотком від скелі, коли спускався з фуксією й рибкою в місячну печеру. Цей місячний камінь лежав у нього в кімнаті на підвіконні і щохвилини потрапляв на очі. Глянувши на нього, знайко в ту ж мить згадував про місяць і про все те, що сталося, і знову засмучувався. Одного разу, прокинувшись уночі, знайко глянув на камінь, і йому здалося, що камінь у темряві світиться якимось м'яким голубуватим світлом. Здивований цим незвичайним явищем, знайко встав з ліжка і підійшов до вікна, щоб роздивитися місячний камінь зблизька. Враз він помітив, що на небі був повний яскравий місяць. Проміння від місяця падало просто у вікно і освітлювало камінь так, що створювалося враження, ніби він світився сам. Помилувавшись цим красивим видовищем. Знайко заспокоївся і ліг у ліжко. Іншим разом, а це трапилось увечері. Знайко довго сидів над книжкою, а коли, зрештою, вирішив лягти спати, була вже глибока ніч. Роздягнувшись і вимкнувши світло, знайко забрався в ліжко. Випадково його погляд упав на місячний камінь, і знову знайкові здалося, що камінь світиться сам. І цього разу навіть якось особливо яскраво. Знаючи, що це лише ефект місячного освітлення, знайко не звернув на камінь ніякої уваги і вже зібрався був заснути, як раптом пригадав, що в цю ніч з'являється молодик, тобто, просто кажучи, на небі не могло бути ніякого місяця. Коли знайко піднявся з ліжка і виглянув у вікно, то впевнився в тому, Щоніч справді темна, без місяця, на чорному, немов вугілля небі, сяяли лише зорі, але місяця не було. А проте місячний камінь, що лежав на підвіконні, світився так, що не тільки було видно його самого, він ще й освітлював частину підвіконня довкола себе. Знайко взяв камінь у руку, і рука його освітилася слабким, мерехтливим світлом. Яке наче лилося з каменя. Що довше дивився знайко на камінь, то яскравіше, здавалося, він світився, і вже здалося знайкові, що в кімнаті стало не так темно, як було спочатку, і він міг уже розглядіти в темряві і стіл, і стільці, і книжкову полицю. Знайко взяв з полиці книжку, розгорнув її і поклав на неї місячний камінь. Камінь освітив сторінку так, що навколо нього можна було розрізнити окремі літери і прочитати слова. Знайко зрозумів, що місячний камінь випромінює якусь енергію. Він одразу ж хотів побігти і розповісти про своє відкриття коротунчикам, але згадав, що всі вони давно вже сплять, і не захотів їх будити. Наступного дня знайко сказав коротунчикам Сьогодні ввечері приходьте, братики, до мене, я вам покажу щось дуже забавне. Що? поцікавилися всі. От приходьте, побачите. Усім, звичайно, дуже цікаво було дізнатися про те, що покаже знайко, поспішайко від нетерпіння так хвилювався, що за обідом навіть їсти нічого не міг. Зрештою, він не витерпів і пішов до знайка і причепився до нього так, що знайко змушений був відкрити свою таємницю. Кожному хотілось своїми очима побачити, як світиться у темряві камінь. Щойно сонечко сховалося за обрієм, як усі вже були у знайка у кімнаті. Ви рано прийшли, сказав коротунчикам знайко. Камінь зараз не може світитися, бо ще дуже видно, він буде світитися, коли настане цілковита темрява. Дарма, ми почекаємо, відповів сиропчик, нам поспішати нікуди. Ну, чекайте. Погодився знайко, а я тим часом, щоб вам не нудьгувати, розкажу про це цікаве явище. Він поклав на стіл, за яким повсідалися коротунчики, місячний камінь, і почав розповідати про те, що в природі є речовини, які набувають здатності світитися в темряві після того, як їх піддано дії променів світла. Таке світіння називається. Люмінесценцією. Деякі речовини набувають здатності випромінювати світло навіть під впливом невидимих ультрафіолетових, інфрачервоних або космічних променів. Можна припустити, що з такої речовини і складається місячний камінь, сказав Знайко. Щоб розважити коратунчиків іще чим-небудь, знайко виклав їм свою теорію про те, що місяць – це така велика куля, всередині якої є друга куля, і на цій внутрішній кулі живуть місячні коротунчики. Поки знайко ділився зі своїми друзями цими корисними знаннями, кімнату поступово огортав морок. Коротунчики щоєсили витріщали очі на місячний камінь, який лежав перед ними, але не помічали ніякого світіння. Поспішайко, який був найбільш неорганізований, весь час крутився від нетерпіння і не міг всидіти на місці. Ну чого він не світиться, ну коли ж він буде світитися? раз у раз повторював він. Зажди трошки, ще дуже видно, заспокоював його знайко. Нарешті темрява стала такою густою, що не було видно ні каменя, ні навіть стола, на якому він лежав. А знайко все повторював Заждіть трошки, що дуже видно. А й справді, братики, так видно, що хоч картини малюй, підтримав знайка Чубик. Хтось тихенько засміявся. У темряві не можна було розібрати хто. Все це нісенітниця якась, сказав поспішайко, по-моєму, камінь не світитиметься. А чого йому світитися, якщо й без того видно, сказав гвинтик. Хтось знову засміявся. Цього разу голосніше. Здається, це був незнайко, він був найсміхотливіший. Ти поспішайко все кудись поспішаєш, тобі все якнайшвидше хочеться, сказав сиропчик. А тобі не хочеться? сердито пробуркотів поспішайко. Куди мені спішити? відповів сиропчик. Хіба тут погано? Тепло, світло і мухи не кусають. Тоді вже всі коротунчики не витримали і голосно розреготалися. Усім так сподобався вислів сиропчика про мух, що його стали повторювати на всі лади. Нарешті гусля сказав Які там мухи, всі мухи давно сплять. Правда, підхопив лікар пілюлька, мухи сплять, і нам пора спати. Вистава закінчилася. Ви не зліться, братики. Тут просто якась помилка вийшла, виправдовувався Знайко. Вчора камінь світився, оддаю вам чесне слово. Ну, ти не сумуй, чого там, завтра ми знову прийдемо, сказав шпунтик. Неодмінно прийдемо, тут і світло, і тепло, і мухи не кусають, підхопив хтось. Усі, сміючись, штовхаючись і наступаючи одне одному в темряві на п'яти, Стали вибиратися з кімнати. Знайко навмисно не запалив електролампи, бо ж йому соромно було дивитися коротунчикам в очі. Як тільки вони всі розійшлися, він з розмаху впав на ліжко, зарився обличчям у подушку і обхопив голову руками. Так мені дурневі треба, бурмотів він у відчаї. Не міг тримати язика за зубами, тепер розплачуйся. Мало того, що в сонячному місті осоромився, тепер і тут усі сміятимуться. Знай, ладен був відлупцювати себе сам з досади, але, згадавши про те, що час уже пізній, вирішив не порушувати режиму дня і роздягнувшись, ліг спати. Вночі він, однак, прокинувся і, глянувши випадково на стіл, побачив, що камінь світиться. Загорнувшись у ковдру і всунувши ноги в капці, знайко підійшов до столу, взяв камінь у руки і почав його розглядати. Камінь світився чистим голубим світлом, він весь ніби складався з тисячі мерехтливих крапочок, поступово його світіння ставало все яскравішим. Воно було вже не голубим, як спочатку, а якогось. Незрозумілого кольору, чи то рожеве, чи то зелене. Досягнувши найбільшої яскравості, світіння поволі згасло, і камінь перестав світитися. Не сказавши ні слова, знайко поклав камінь на підвіконня і в глибокій задумі ліг у ліжко. Відтоді він часто спостерігав світіння місячного каменя, іноді воно починалося пізніше, іноді раніше. Часом камінь світився довго, всю ніч, а часом і зовсім не світився. Хоч, як не старався знайко, він не міг уловити в світі ні каменя ніякої закономірності. Ніколи не можна було сказати заздалегідь, світитиметься вночі камінь чи ні, тому знайко вирішив мовчати і поки що нікому нічого не розповідати. Щоб якнайкраще вивчити властивості місячного каменя. Знайко вирішив зробити його хімічний аналіз, проте й тут виникли непередбачені труднощі місячний камінь не вступав у сполуку ні з якою іншою хімічною речовиною, не розчинявся ні в воді, ні в спирті, ні в сірчаній чи азотній кислотах, навіть суміш міцної азотної та соляної кислот, у якій розчиняється навіть золото, ніяк не діяла на місячний камінь. Що ж міг сказати хімік про речовину, яка не вступає у сполуку ні з якою іншою речовиною, хіба що тільки те, що ця речовина якийсь благородний метал, подібний до золота чи платини. Однак місячний камінь металом не був, а отже він не міг бути ні золотом, ні платиною. Втративши надію розчинити місячний камінь. Знайко пробував розкласти його на складові частини, нагріваючи камінь у тиглі, але місячний камінь не розкладався від нагрівання. Знайко палив його на вогні, і теж марно. Місячний камінь, як то кажуть, в вогні не горів і в воді не тонув. А втім, у воді місячний камінь тонув, тільки вся біда була в тому, що тонув він далеко не завжди. Бувало, місячний камінь тонув, як звичайно тоне у воді грудочка цукру або солі, а бувало, що він плавав на поверхні води, наче корок або суха деревина. Це означало, що вага місячного каменя з якихось невідомих причин мінялась, і з речовини важчої від води він перетворювався на речовину легшу за воду. Це була якась зовсім нова. Досі невідома властивість твердої речовини. Жоден мінерал на землі не мав таких дивовижних властивостей. Під час своїх спостережень Знайко помітив, що звичайна температура місячного каменя була на 2-3 градуси вища від температури навколишніх предметів. Це означало, що поряд з променевою енергією місячний камінь виділяв і теплову енергію. Однак таке підвищення температури знайко спостерігав знову таки не завжди. Це означало, що виділення теплової енергії відбувалося не постійно, а з якимись перервами, іноді температура місячного каменя була на кілька градусів нижча від навколишньої температури, що це означало було просто неможливо збагнути. Усі ці дивні речі спантеличували знайка. І, зрештою набридли йому. Не вміючи пояснити всі ці дива, знайко перестав вивчати властивості каменя і, як то кажуть, махнув на нього рукою. Місячний камінь лежав у його кімнаті на підвіконні, наче якась нікому не потрібна річ, і помаленьку вкривався пилюкою. А згодом відбулися події, які змусили знайка й зовсім забути на якийсь час про місячний камінь. Те, що сталося, було таке дивовижне і незвичайне, що його важко й описати. Знайкові, просто кажучи, було не до того, щоб думати про якийсь там камінь, із якого він не мав ніякої користі. Але про це слухайте в наступній частині аудіоказки. Кінець першої частини. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!